Вітаю в ефірі «Тема дня», я Федір Бондар. До виборів залишається близько 3 тижнів. Чи не щодня виникають нові подробиці про життя і минуле кандидатів у президенти різного ступеню масштабності і тим не менш. Водночас активно задіяні у передвиборчому процесі не лише кандидати в президенти і їх штаби, а й представники країни-агресора. Про гібридну війну і вибори в Україні говоримо сьогодні з політологом, письменником, виконавчим директором Інституту світової політики Євгеном Магдою. Я вас вітаю, Євгене. Вітаю. Давайте почнемо з самого терміну. Гібрид, раніше все ж таки це слово і цей прикметник гібридний не використовувався раніше у відношенні війни. Коли стало зрозуміло і чому саме так назвали? Адже є і інші терміни. Цей термін виник ще на початку 2000-х років, після війни на Близькому Сході, де ізраїльська армія не змогла завдати на півдні Ливану поразки угрупованню Хезболла. І після того дослідник Френк Хоффман придумав термін «гібридна війна». Потім вже його взяли на озброєння росіяни, відомий начальник Генерального штабу Росії Валерій Герасимов, видав у 2013 році статтю «Сила науки в предвиденні», де розповідав про комплекс непрямих заходів. Ну, це такі, як на мене, прагнення продемонструвати свої карти до певної міри, десь з елементом залякування. Воно було логічним кроком, подібний підхід, оскільки Росія на той момент вже показала свої зуби і м'язи в Грузії в 2008 році, але на момент публікування статті ще не почалась агресія проти України. Я думаю, варто відрізняти два поняття – гібридна війна і гібридна агресія. Гібридна війна – це те, що переживаємо ми, оскільки у нас гинуть люди вже протягом 5 років. Тобто це комплекс заходів, які одна держава спрямовує проти іншої, формально не порушуючи норми міжнародного права і не оголошуючи стан війни. Це агресивні заходи у... Формально, тобто юридично зі свого боку, так? Так, юридично вона не проголошує війну і може навіть в нашому випадку запевняти про дружній характер взаємин. Це агресивні заходи у економічній, політичні, історичні, інформаційні, гуманітарні. Ну, знаєте, як Бітлз співали, що кохання – це все навколо, love is all around, то тут, я думаю, можна сказати, що будь-який прояв суспільного життя може бути використаний в гібридній війні. І зараз настала черга виборів. Я залишу ще трохи уваги глядачів на те, що таке гібридна агресія. Вона просто не пов'язана з компонентом бойових дій низької інтенсивності. Але навіть ці відносно неінтенсивні бойові дії, практично без використання авіації, і які фактично згасли після мінських домовленостей 2015 року, ну, у всякому разі, немає елементів, я б сказав, загальновійськових операцій і інтенсивного масового використання бронетехніки, все одно ці дії призвели до загибелі, за останніми даними Організаціями Об'єднаних Націй, біля 13 тисяч громадян України. Я думаю, це неповні дані. На жаль, я думаю, що загиблих більше. Але масштаб втрат, він очевидний. Та, власне, як і прагнення Росії підім'яти Україну за будь-яку ціну власному впливу. Чи є інформаційна війна елементом гібридної агресії? Поза всяким сумнівом, я б сказав, навіть це головний елемент гібридної агресії. Тому що агресія ця здійснюється заради панування над свідомістю і заради досягнення певних цілей в донесенні певних меседжів до населення держави, яка стає жертвою агресії. В нашому випадку нам намагаються довести, що Україна – це failed state, держава, що не відбулась, держава, яка не гідна самостійного незалежного розвитку і докладає всіх зусиль до цього. Я пропоную невеличкий відеосюжет. Я його готував 4 роки тому і зараз з певними змінами ще раз проглянемо і потім прокоментуємо. Звичайно. Саме про інформаційні війни.
Скільки існує людство, стільки існують інформаційні війни. Хіба що масштаб їх змінювався з тисячоліттями. А мета, як і в усіх війнах, перемогти і завоювати або розум і серце супротивника, або його землі і багатства. Щоправда, історія свідчить, завоювання території без заволодіння симпатіями значної частини населення призводить рано чи пізно до повстання і звільнення. Зазвичай певну ідею, інформацію чи дезінформацію несуть сотні, тисячі та мільйони, у поміч яким мас-медіа. Володимир Ленін, говорячи про надзвичайну важливість газети «Без паперу» і «Відстаней», про радіо, можливо, думав в тому числі і про суспільно корисні речі, але в першу чергу про нові пропагандистські можливості. Ідея світової революції жила ще дуже довго після смерті Ілліча. Зразком найуспішнішої пропаганди і зомбування народних мас стала нацистська Німеччина. Міністра пропаганди Третього рейху Йозефа Геббельса згадують доволі часто. Зазвичай тоді, коли хочуть звинуватити співрозмовника у вишуканій брехні й підступності. Хоча радянські пропагандисти досягали результатів аж ніяк не гірших, ніж гітлерівці. Важливий елемент інформаційної пропагандистської війни – навішування на ворога власних ознак. Підступність, порушення законів і угод – все, що робимо ми, перекладається на супротивника. Це, мовляв, не Росія розтоптала Будапештську угоду і купу російсько-українських договорів, анексуючи Крим, а Україна порушила домовленість між Януковичем і опозицією. Російське керівництво на чолі з підполковником КДБ, полковником ФСБ Путіним і найближчим до нього колом силовиків називають через підконтрольні ЗМІ українську владу, що складається виключно з цивільних, хунтою і фашистами. Хоча саме російському уряду та державній системі якнайкраще пасують ці терміни. Окремо в підручниках новітньої історії мали б розглядати підготовку до кримського псевдореферендуму. Ось як забезпечувались рівні в жирних лапках умови для агітації. Ну, ЗМІ, все ж таки, так, сучасні, сьогодні ЗМІ – це основний засіб для донесення певних ідей, і, зрозуміло, у гібридній війні так само. Є що додати? Ну, з приводу, можливо, недаремно тут в кінці сюжету я згадував про підготовку до референдуму, сьогодні готуємось до виборів. Настільки, я гадаю, прямолінійної пропаганди в Україні ми не спостерігаємо, але все ж таки. Чи бачите ви якісь елементи гібридної війни у передвиборчій кампанії? Бачу, і їх достатньо багато, зараз спробую пояснити. Референдум, до речі, 2014 року, так званий референдум, бо він не мав нічого спільного з волевиявленням, все-таки він показовий тим, що Росія тричі переносила термін його проведення. Вона це ближче і ближче. Ближче і ближче намагалася, бо її непокоїла можлива міжнародна реакція. І світова спільнота, відверто кажучи, проспала захоплення Криму, проспала і Україна, тут теж не можна це відкидати, але факт лишається фактом. Тобто безпрецедентні дії Росії, вони на той момент не отримали належної відсічі. Так, потім були санкції, які існують і до сьогоднішнього дня, і санкції, які посилювались. Багато хто, може, навіть говорить, що санкцій цих недостатньо, але це неправда. Санкції будуть такими, якими Захід їх забажатиме ввести, і він буде виходити насамперед з власних інтересів, і намагатися підштовхувати Росію до чогось, а не диктувати власні умови. Але повернемось до виборів. Як на мене, в 2019 році електоральні процедури стануть головною мішенню Росії в сучасному інструментарії гібридної війни. Чому? Тому що за 5 років, які пройшли після анексії Криму, ситуація змінювалась. Ситуація є динамічною, і Росії потрібні нові і нові речі. Втручання в вибори в Сполучених Штатах було вже після референдуму. Втручання в референдум в Нідерландах навесні 2016 року також. Тобто Росія вдосконалює свій інструментарій. Чому для неї важливі вибори в Україні? Ну, по-перше, спарений характер президентської і парламентської кампанії. Я думаю, в Росії чітко розуміють, що кандидат під проросійськими гаслами в Україні не переможе, але внести максимальний хаос
ситуацію, ну скажімо, зробити більш безконтрольною для Росії вигідно. Потім Росія хоче через Україну показати, що вона спроможна вплинути. І якщо їй вдасться дестабілізувати ефективно ситуацію в Україні, то, повірте, це для багатьох європейських держав буде сигналом. Адже вони, наприклад, не приховують їхні представники, не завжди офіційні, швидше представники експертного середовища, що за такого масштабу втрат, яких зазнала Україна, їхні уряди йшли вже на переговори. На переговори, навіть на прямі переговори з терористами. Це на сьогоднішній момент реалії. Плюс Росія хоче за будь-яку ціну, я не перебільшую, повернути Україну під свою сферу впливу, тому що для Росії це дуже показовий факт, і він дозволить зробити такий як стрибок на трамплін до подальшого збільшення своєї впливу. Як це реалізується в Україні? Різними способами. Ну, насамперед, ми можемо побачити в програмах різних кандидатів в президенти. Я думаю, що наші глядачі уважно дивляться і за рекламною кампанією, і за тим, які гасла звучать, побачити елементи російського наративу. Це і відсутність згадки про долю Донбасу і Криму у програмах багатьох кандидатів в президенти, достатньо багатьох. Це і заяви про те, що нам потрібні прямі переговори, нам потрібен мир за будь-яку ціну. Деякі кандидати в президенти, не називаючи це прямо, але фактично пропонують федералізацію, на якій щодо України Росія наполягає з грудня 2013 року. Ну, деякі прямо. Є і прямо. Тобто з грудня 2013 року, ще коли був Янукович в президентському кабінеті і, в принципі, нічого не провіщало його втечі. Тобто ситуація насправді є достатньо складною для України, тому що ми проводимо вибори в умовах все-таки усвідомлення значних втрат, які ми зазнали від російської агресії, але й в умовах значної десакралізації влади. Тобто це з одного боку доводить, що Україна не Росія, але з іншого нам потрібно показати, що ми віддані цим цінностям демократії, які в усвідомленні багатьох людей, будемо це визнавати чесно, важко намазати на хліб. Важко намазати на хліб можливість обирати собі політиків, коли ми говоримо і чуємо про їхню неефективність. Стосовно конкретних інструментів, що Росія пропонує? З одного боку, от тим, хто підтримує проросійський наратив, Росія надає такий прейскурант Бюро добрих послуг. Тобто це підтримка фінансова, підтримка організаційна, підтримка інформаційна. Через низку каналів з українською пропискою, інтернет-видань з українською пропискою, які доносять думки тих чи інших політиків до електорату. І це серйозна загроза. Але тут теж треба співміряти реакцію суспільства з тим, наскільки далі буде розвиватися ситуація. Це по-перше. По-друге, це, я думаю, в день виборів, 31 березня, а потім і 21 квітня, буде здійснено низку провокацій, спрямованих на визнання виборів недійсними, Росія не може їх визнати, на створення ілюзії про те, що в Україні зірвано вибори. Як? Шляхом провокації на низці виборчих дільниць, ну їх може бути умовно від 5 до 10 в масштабах країни, а в Україні біля 30 тисяч дільниць для голосування, але трансляції створення в інформаційному полі уявлення про те, що вибори зірвано, що йдуть провокації, що на виборчі дільниці ходити небезпечно, тобто створити максимум для міжнародних спостерігачів, російських, до речі, ми не допускаємо і вважаю, що робимо абсолютно правильно, створити максимум уявлення про те, що вибори в Україні толком не відбуваються. І це спрямовано не тільки буде на закордон. Я спочатку, чесно кажучи, думав, що
головний вістрі цього інформаційного удару буде спрямовано на закордон. Але думаю, що ні. Воно буде спрямовано і всередину України для того, щоб довести людям, що вибори фактично зірвано. Чому? Тому що багато наших громадян не усвідомлюють, за який обсяг президентських повноважень вони голосують, які вони делегують нашим претендентам, тому, хто переможе в цих великих перегонах. Не усвідомлюють не тільки повноважень, але і того, що немає нижньої планки явки на президентські вибори, а соціологічні опитування показують, що десь 2/3 наших співгромадян прийдуть на дільниці для голосувань. І таких факторів достатньо багато. Тобто Росія буде намагатися здійснити різноманітні атаки. Серед них, наприклад, і кібератаки. Але попри їхню високу інтенсивність, я тут зауважу, що Україна в захисті від кібератак користується підтримкою з боку наших західних партнерів, бо для них важливо отримати певний досвід у цьому питанні. Тоді як в питанні дотримання законодавства і розуміння змісту виборів, ми лишаємось з нашими опонентами сам на сам. Ну і далі про вибори. Я, згадуючи спроби безпосередньо вже Путіна, не просто Москви, не просто Росії, а спроби саме Путіна вплинути на результати виборів України, згадую 2013 рік, коли святкувалась одна з річниць Хрещення Росії. Путін особисто брав участь у міжнародній конференції в Києві. Він дуже поважно тоді говорив про Україну. Я пам'ятаю його слова про те, яке велике значення відігравала Україна. І перелічував в тому числі підприємства Донбасу ще в Російській імперії, про те, що лише з Росією Україна процвітала. А що він говорив у 2004 році, ми зараз можемо самі побачити невеличкий фрагмент того, що за кілька днів перед виборами президента в Україні 2004 року говорив Володимир Путін. Будь ласка. Отдельные фразы я, конечно, могу понять на украинском языке, но когда это в потоке речи, в высоком темпе, конечно, мне трудно иногда даже понять суть того, о чем говорится. Хотя мне нравится украинский язык, мне очень нравится. Я немного из него знаю, еще в студенческие годы пытался читать «Кобзаря». Но единственное, что я запомнил, и то потому, что это, видимо, очень соответствовало тогда моему настроению. Четверостишее такое «И де не де, и ничи де, и голову схопивши в руки, дуешься, чему не де, апостол правды и науки». Я помню, прочитал и думаю, вот как кстати. Я думаю, что я такой балбес, значит, ничего мне в голову не идет. Оказывается, и великие люди, которых мы все любим, помним, уважаем и ценим, и у них тоже были такие же чувства и переживания. Ось ця людина і той Путін, якого ми знаємо сьогодні, це одна і та сама людина. Ну якщо ми виключаємо конспірологічні версії про двійників, то, звичайно, одна і та сама. Путін – непоганий тактик, але не дуже вправний стратег. Тобто я впевнений, що він в 2014 році недооцінив один факт. Для скількох українців Україна є вагомою. Причому українців україномовних, російськомовних, в широкому сенсі представників нашої багатонаціональної держави. Тобто для скількох Україна має значення. І Путін, який трошки наче хизується своєю освіченістю, хоча там були проблеми до його питання до його дисертації, він не може не знати такого парадоксу. Що як це так? Україна була локомотивом економічного зростання Російської імперії, Донбас в першу чергу, але виходить, ми практично не бачили зростання національної буржуазії. Як це так? Це протиприродне. Він не думає про вплив Емського указу і Валуївського циркуляра на ці речі. Тобто, насправді, ми протягом сотень років перебували під тиском. Україна дійсно була розділена між двома імперіями. Наша сьогоднішня державність насправді спирається на століття бездержавного розвитку. І багато наших нинішніх помилок, вони спричинені тим,
що ми порівняно навіть з нашими сусідами не мали можливості їх зробити всередині своєї власної держави. Ми були фактично колонією. Просто різниця між Україною для Росії і Індією для Британії в тому, що Індія була за океаном, і Британія повинна мала мати потужний флот, а Україна була поряд. Її між тим інтенсивно експлуатували, інтенсивно йшов процес асиміляції українців росіянами. І це процес, який дуже важко подолати, навіть якби ми почали діяти з 1991 року. Я противник того, щоб говорити, що справжня Україна почалась з 2014-го. Це не так. Тому що наші пращури і самі українці, наші сучасники, вони боролися і борються за незалежну Україну протягом тривалого часу. Не можна відділяти Революцію Гідності, українську незалежність, ділити її на різні частини, на правильну і неправильну незалежність. Ми маємо вміти визнавати свої власні помилки. Чим більш відверто ми будемо про себе говорити в таких нюансах, тим менше проти нас буде застосовано цієї самої гібридної зброї. Я переконаний, наприклад, що те, що в Росії перебувають на сьогоднішній момент наші архіви, століть нашого життя, дає Росії дуже великий простір для маневру в маніпуляції нашої свідомості, в маніпуляції нашої історії. І повірте, навіть в умовах тиску на неї Росія нам швидше шапку Мономаха поверне, ніж архівні матеріали. У нас залишається близько 5 хвилин. Є ще одне важливе питання, принаймні одне важливе питання. Я перед нашою зустрічю поспілкувався телефоном із Наталією Ніколаєнко, доктором політичних наук, професоркою, завідувачкою кафедри політології Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. І пропоную послухати, що вона, як вона прокоментувала сьогоднішню тему. Тема гібридної війни на сьогодні надзвичайно актуальна. Тому ті політологи, ті науковці, які піднімають ці теми, вони, звичайно, є сьогодні головними експертами саме в сучасному баченні гібридного світоустрою, як світового, так і ролі України в цьому світовому гібридному устрої. Надзвичайно цікава книжка є пана Євгена Магди «Гібридна агресія Росії. Уроки для Європи», тому що там саме ця проблематика піднімається. З огляду на те, що ми живемо в південному регіону, який став в 2014 році одним із головних цілей російської агресії, але слава Богу, що миколаївці відстояли своє місто в 2014 році, так же само і одесити. Але на превеликий жаль, на сьогодні на півдні України відбувається така ситуація, коли сили, які направлені на те, щоб Україна слабшала, на те, щоб Україна сьогодні була в цьому світоустрої значно з меншими успіхами, сьогодні ще протидіють. Я як викладач, як завідувач кафедри політології, мене цікавить єдине питання. Чому Міністерство освіти абсолютно не реагує на сучасні інформаційні виклики гібридної агресії Росії проти України? Не змінені контенти навчальних планів, не підготовки вчителів, не в школі 10-11 клас не вивчаються ці аспекти. Тому було б надзвичайно цікаво послухати думку експерта саме з цієї проблематики. Дякую за питання, шановної пані Наталії. Питання актуальне. Я спробую відповідати в межах своєї компетенції, тому що не є державним службовцем, але є водночас викладачем Національного технічного університету КПІ. Там вчу майбутніх рекламістів і редакторів. Я, наприклад, вже 3 роки читаю курс «Діяльність медіа в умовах гібридної війни». Тобто, якщо колеги в Миколаєві захочуть запросити, хоча б, щоб це якось концентровано про це поговорити, я завжди буду радий приїхати і поділитися своїм досвідом, власне, як це роблю через книжки. Що стосується діяльності Міністерства освіти і науки, я б волів би не відповідати за пані міністра чи за урядовців, які там працюють. Я скажу так, що на сьогоднішній момент є важливим те, що, наскільки я знаю, робиться, це поширення курсу, підготовка до курсу запровадження медіаграмотності і критичного мислення в старших класах школи,
і перших курсах університетів. Я вважаю, що це десь, може, крамольна думка, бо я все-таки історик за освітою, але, можливо, десь потіснити курс історії України, але чи, ну, додавати курси, але нам треба мати і необхідну кількість викладачів підготовлених, для того, щоб вони могли читати медіаграмотність і критичне мислення. Ну, я просто використаю научне порівняння для всіх, хто пам'ятає, що таке Радянський Союз. За хвилину, щоб, будь ласка. Щоб це був як науковий комунізм і історія КПРС в Радянському Союзі. Тобто це потреба часу. Якщо ми не будемо працювати з молодими людьми в цьому сенсі, то буде надзвичайно складно. Але разом з тим, виходячи за межі МОНи і в цілому, ми маємо мати широку кампанію, в тому числі спрямовану на пропаганду демократії як цінностей. І тому прозорі і чесні вибори, вони мають сприйматися українським суспільством як частина нашого спільного національного інтересу, без якого успішної України просто не може бути. Я вам дуже дякую. Тема насичена, питань багато залишилося, на жаль, поза увагою сьогоднішньої бесіди, але до виборів ще 3 тижні. Будемо до теми гібридної війни і виборів повертатися. Дякую вам, Євгене. Дякую всім, хто був з нами. До зустрічі.